Мама ты моя, ще й ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишивальний на щастя, на долю дала. Як візьму той рушник, постелю на чодолю, в тих шелесті трав щебетані дібрав, і на тім рушникові аж живе все знайоме тобою.